Вистава Наталі Могилевської «Я вдома» в Одесі. Театр Мускомедії 9 липня. Початок о 16 та 19.00. Чекаю вас всіх на свій спектакль «Я вдома». Спектакль про війну, про гордість кожного українця, про те, що ми вистоїмо, про те, що ми переможемо. Ми вдома рідні. Чекаю вас. Театр Мускомедії 9 липня. Народна артистка України Наталія Могилевська. Живий звук!